Кременчуцькі новини у цій порі. До вашої уваги вечір. Добрий усім глядачам. На початку випуску коротко про головне. Різдвяне свято в Кременчуці. На третьому за насипі відкрили сучасну амбулаторію та волонтерів благодійної акції «Святий Миколай дітям» вітали у міськвиконкомі. Сьогодні на третьому за насипі відкрили нову надсучасну амбулаторію. Медична установа оснащена апаратурою, що дозволяє дистанційно передавати в центральні лікарні показники аналізів та досліджень. Тут же приймає сімейний лікар, а пацієнти можуть пройти всебічне обстеження, не виїжджаючи з мікрорайону. Поруч із амбулаторією діє філія терцентру, яку оснастили новітнім фізіотерапевтичним обладнанням. Про позитивні зміни на третьому за насипі розкаже Олександра Демиденко. Реалізація нашої програми «Місто без околиць», ви бачите, що третій за насип стає поступово центром міста, з'являються нові об'єкти. На третьому за насипі запрацювала нова амбулаторія, оснащена за останнім словом медичної науки. Не покидаючи мікрорайон, мешканці зможуть отримати консультацію сімейного лікаря, пройти необхідні обстеження, аналізи та щеплення. Тут буде проводитися забір крові. Тепер пацієнтам не потрібно їхати в лабораторію до нас в центр, а прямо тут на місці спеціальні пробірочки вакутайнові, одноразового використання, є одноразові іголки до них. Крім того, у нас є всі медикаменти для надання невідкладної допомоги, тут буде надаватися невідкладна допомога. Ми самі маємо глюкометри, холестерометри. У нас в наявності тут швидкотести. Швидкотести, ви бачите, на ВІЛ, на гепатити, на грип і тропанін – це для визначення гострого інфаркту міокарда. Оснащена амбулаторія сучасними електрокардіографами, які дистанційно передають інформацію у першу лікарню. Дистанційно передає дані кардіограми? Лікарю-функціоналісту першої лікарні. В тому випадку, якщо лікар не може, ну, якісь проблеми, не може повністю розшифрувати. Або є сумнів щодо діагнозу, зрозуміло. І ще в нас є такий апарат, він теж передає дистанційно по телефону. У перспективі тут проводитимуться онкоогляди та запрацює стоматолог. Пацієнтам амбулаторії – умови лікування та устаткування до вподоби. Дуже приємно, що відкрили в нас, отут на цьому занасипі, третьому такому далекому, такий чудовий, ну, таку чудову амбулаторію, терцентр, облагородили, зробили, ну, європейський стиль, дуже приємно. Все прекрасно, спасибо большое нашому меру за таке серйозне участие. Здесь, на своєму районі, мати таку амбулаторію – це дуже велике досягнення. Спасибо большое. Капітальний ремонт закладу та оснащення його потрібним обладнанням було зроблено за кошти міського бюджету. Поруч з амбулаторією працює філія Крюківського терцентру, де люди похилого віку можуть проходити реабілітацію та процедури для зміцнення здоров'я. Тут також відбулися глобальні зміни. Завдяки співпраці з соціально-відповідальним бізнесом JT International та благодійним фондом «Карітас Полтава» тут оновили фізіотерапевтичне обладнання, облаштували сольову кімнату та тренажерну залу. Бігова доріжка, велотренажери, орбітрек і степпер. Всі тренажери нові, сучасні, вони дуже нам були потрібні. І головне, що це безкоштовно для людей, які тут проживають, мешкають у нашому мікрорайоні. Такий симбіоз медичної установи і терцентру значно покращить якість життя мешканців мікрорайону, особливо похилого віку. Подібні ж проєкти будуть впроваджуватись і в інших районах міста. Цю програму розробили для всіх мікрорайонів міста. У нас не повинно бути околиць ні на Занасовці, ні на Ревівці, ні на Лашках. І в рамках цієї програми ми зробили тут таку комбінацію з медичного центру і соціального центру, які будуть допомагати всім мешканцям мікрорайону. Ми от сьогодні говорили, лише старшого віку людей будете приймати. Кажуть, ні, будемо й молодь приймати, але хай вони старших людей сюди приведуть. До лікаря на діагностику, на заняття на якісь. Насправді дуже вражаюче на те, що в місті відкриваються, знаєте, по районах такі територіальні центри, де кожен зможе відчувати себе обслуженим, де кожен відчувати ту роботу, ту опіку. Олександра Демиденко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. «25 грудня на площі Перемоги відбулося Різдвяне свято. Представники протестантських церков відзначили Різдво Христове та провели цікаву розважальну програму. Подробиці далі у сюжеті. Каждый год мы холодным зимним днем.
головної ялинки міста віряни протестантських церков відсвяткували Різдво Христове. Як і католики та представники деяких православних церков, протестанти відзначають Різдво за григоріанським календарем – 25 грудня. У Кременчуці мешкає близько 5 тисяч протестантів. Хочу побажати сьогодні кременчужанам щасливої долі, по-перше, бо щастя дається тільки Богом і дається тільки тим людям, які своїм життям рухаються до доброти, до співчуття іншим. Різдво – одне з найбільших і найурочистіших християнських свят. Протестанти зауважують, це визначний день святкують по-особливому. Це справжнє сімейне свято, а тому воно несе атмосферу затишку, любові і тепла. Ми збираємося вместе, совершаємо молитву. Звісно ж, є праздничний стіл. Не скажу, що соблюдається 12 блюд, але стіл завжди красиво украшений. Алкоголь ми не употребляємо. Для пожилого покоління ми робимо продуктові корзинки, красивий стіл, багато яств різних. Ми для них поємо, ми робимо кукольний театр, а для дітей ставимо ёлку і даримо подарки. Справжньою родзинкою свята стала яскрава фотозона із живими вівцями. Тварин привезли до Кременчука і села Гориславці. Дуже хотілося, щоб дітки, дорослі прийшли і побачили, як це було. Ну, хоч трішечки, щоб їм було цікаво, щоб вони дійсно серцем своїм проникли до різдвяної історії. Бо народився Спаситель, і це було не просто в пишних шатах, це було не в палаці, це було в простому хліву. Концертна програма, жива музика, фотозони створили незабутню атмосферу Різдва. Свято містянам неабияк сподобалось. Я очень вдохновлен. В этом году очень много молодых ребят участвуют в празднике. Это подростки, молодежь. Здесь вообще хорошая праздничная атмосфера. Представники протестантських церков відзначають, православне Різдво вони також святкуватимуть. І живі тварини знову порадують маленьких і дорослих кременчужан. Марина Корнійчук, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Сімнадцятий рік поспіль в Кременчуці проводиться масштабна благодійна акція «Святий Миколай дітям», в рамках якої велика дружня кременчуцька родина втілює в життя мрії маленьких кременчужан. Помічниками Святого Миколая традиційно виступають волонтери молодіжного парламенту Кременчука. Лише уявіть собі, 17 тисяч кременчужан об'єдналися заради здійснення дитячої мрії. Заради оченят, які із вдячністю дивляться на тебе. Кременчуцькі маличі неабияк пощастило. Вони з особливим нетерпінням щорічно чекають помічників Святого Миколая. Вірять у казку і впевнені, що їх мрії неодмінно здійсняться. Адже мають справжніх друзів – шляхетних волонтерів молодіжного парламенту Кременчука. Кременчуцьким благодійникам за їх добрі справи дякував сьогодні міський голова Віталій Малицький. І ви всі, і ще багато-багато молодих людей були помічниками Святого Миколая. Були тими людьми, які допомагали Святому Миколаю здійснити мрії маленьких кременчужан. Завдяки вашим зусиллям ці новорічні подарунки знайшли адресатів. Святий Миколай сам би точно не зміг їх вручити всі, але ви це зробили. Директор Кременчуцького міського центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів Юлія Івакіна подякувала благодійникам від імені дітей та їх батьків. Ви виповнюєте дитячі мрії, і це, мабуть, найголовніше, це дуже шляхетна, дуже добра і дуже важлива справа, бо кожна дитина виростає в дорослу людину. І коли вона виповнює свою дитячу мрію, вона стає, як мені здається, трохи добрішою, вона вірить в те, що люди, які її оточують, всі добрі, в те, що дива відбуваються обов'язково, і в те, що життя дуже прекрасне. Тому я вам бажаю виповнення ваших мрій. Я вам бажаю миру, добра, злагоди, бажаю вам щастя, здоров'я. Нехай всі-всі ваші мрії виповняться. Координатор акції «Святий Миколай дітям» Юлія Комлач зазначила, що з кожним роком у Кременчуці стає все більше благодійників. Подяки найактивнішим волонтерам сьогодні урочисто вручив міський голова Віталій Малицький. Анна Мащенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Управління Державної казначейської служби України у місті Кременчуці повідомляє, з метою переходу на нову автоматизовану систему бухгалтерського обліку з 3 січня 2020 року відкривають нові рахунки для зарахування податків, зборів та інших доходів бюджету. Перелік реквізитів розрахунків розміщений на сайті Головного управління Державної казначейської служби України у Полтавській області. Народні обранці під час засідання у Верховній Раді аплодисментами вітали кременчуцьку молодь. Більше 40 хлопців та дівчат слідкували, як приймають важливі для країни питання. Детальніше про традиційну екскурсію до Верховної Ради дивіться вже за мить. Що ж приховує Верховна Рада України? Аби розібратися із цим питанням, активна молодь Кременчука вирушила до столиці нашої країни. Настрій хлопцям та дівчатам не зіпсував навіть ранній підйом та відверто похмура погода. Екскурсія до Верховної Ради – це вже традиційний подарунок молодим кременчужанам від народного депутата Юрія Шаповалова за активну життєву позицію та участь у розвитку Кременчука. Цьогоріч екскурсантам пощастило. Молодь наочно змогла побачити роботу народних депутатів. Останнє пленарне засідання цього року проходить дуже гаряче. Та попри активну роботу, народні обранці знайшли час, аби особисто привітати кременчуцьку молодь. У цей день депутати розглядали питання державного бюджету на наступний рік, а також говорили і про Кременчук. Продовжується пленарний день до 2-ї години. Після того буде зустріч із міністром регіонального розвитку по якраз децентралізації, яка стосується Кременчуцького району і Глобинського району, безпосередньо округу. Ми постійно беремо участь в вирішенні проблем регіону, в боротьбі за те, щоб для регіону була підтримка. Олексій Мовчан – один із наймолодших депутатів останнього скликання. І він представляє наше місто. Народний обранець підкреслює – державі необхідні нові обличчя. Стараємося працювати із молоддю міста Кременчука, тому що це наступне покоління політиків, наступне покоління державних управлінців, на яких сьогодні є запит. А вже ж молоді провели екскурсію кулуарами Верховної Ради. А тут є на що поглянути – мармур, стелі з розписом. Розповіли і про визначну картину державотворення, на якій відображено момент прийняття акта проголошення незалежності України та інші історичні пам'ятки. Емоції мене дійсно переповнюють, але більше всього мені запам'яталося засідання депутатів, на якому вони приймали важливі рішення. Я зрозуміла, як це взагалі працює та як це важливо для нашої держави. Ми попали на пленарне засідання. Воно дуже цікаве було і було дуже цікаво спостерігати за тим, як депутати працюють. Зараз ми змогли спостерігати за тим, як приймаються закони, як вони голосують, як регламента дотримуються депутати. Це все дуже цікаво, дуже неймовірно. Я дуже вражена. Встигли кременчужани і поїсти, як справжні народні депутати, у їдальні Верховної Ради. І з новими силами вирушили на оглядини столиці. Ірина Серьогова, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Контактна виставка милих пухнастиків, яких можна не просто побачити, а й сфотографувати, погладити і погодувати, відкрилась у Кременчуці. Єноти, сурикати, декоративні кенгуру і оленятко, безліч пухнастих кроликів і морських свинок можна буде побачити на цьому заході. Дуже активні сурикати, декоративні олені та кенгуру. Усі вони вже чекають на вас на виставці, яка відкрилась у Кременчуці. Сфотографувати, погодувати та навіть погладити. У торгівельно-розважальному комплексі «Галактика» відкрилась неймовірна виставка пухнастиків та африканських равликів. На сьогодні відкрилася виставка на 5-му поверсі в торговому центрі «Галактика». Виставка пухнастиків та африканських равликів. У нас тут дуже багато різних пухнастиків, такі як кролики, сурікати, мусанг, єноти. Також є кінгуру і декоративний олень. Всіх можна гладити, брати на руки, фотографувати. Це все безкоштовно, тільки платити за вхід і все. Також є корм, яким можна годувати тварин.
На виставці представлено 36 тварин. Кожного можна погодувати кормом та погладити. Ольга разом зі своєю маленькою донечкою відвідала виставку та поділилась з нами своїми враженнями. Сьогодні ми відвідали з донечкою виставку декоративних коликів. Нам дуже сподобалось. Залишилися в захваті як донечка, так і я. Всі ми рекомендуємо для відвідування. Оригінальність виставки у тому, що тут ви зможете взяти до рук суриката. На других виставках ви рідко де зустрінете ручних сурикатів. У нас вони із самого дитинства, ми приручили їх, і вони тепер ручні, можуть піти до будь-якої людини на руки. Також ви зможете потішитись і єнотом-полоскуном. Саме дуже хотів потрапити до кременчуцьких новин, і ось його мрія збулась. Виставка працюватиме щоденно до 19 січня з 10 ранку до 8 вечора. Тож приходьте зі своїми дітлахами чи друзями та отримуйте неймовірні враження та дуже оригінальні фото. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. П'ять кременчуцьких спортсменів, вихованці спортивного клубу «Боєць» взяли участь у всеукраїнському турнірі з кікбоксингу та привезли призові місця. Детальніше про досягнення юних кікбоксерів та їх участь у турнірі у наступному сюжеті. Кікбоксинг – один з найпопулярніших видів боротьби у всьому світі. Він дає цілий ряд переваг для тих, хто ним займається. Як і з будь-якого виду спорту, з кікбоксингу часто проводять змагання. Нещодавно у Києві відбувся найбільший всеукраїнський турнір з кікбоксингу «Wizard Open Ring». У ньому взяли участь понад 400 спортсменів з усієї України, аби перевірити свої можливості та позмагатися за звання сильнішого. Серед них 5 спортсменів з Кременчука, які завоювали у турнірі 4 перших місця і одне друге. Дуже хороший турнір, хороша організація була, хороші дуже спортсмени, конкурентні були. Вот, готовились к ним где-то полмесяца. Мое пожелание – это в первую очередь дисциплина и старание. Я считаю, что это основные факторы для достижения успеха. Кременчуцькі спортсмени, які на чемпіонаті представили клуб «Боєць», провели яскраві поєдинки та продемонстрували усі свої здобуті навички. А допомогли юним кікбоксерам наполегливі тренування та підтримка близьких. Там було важко, запам'яталися їхні паспорти, медалі гарні і дуже важкі суперники. Наш тренер Сергій Володимирович Леоненко допоміг мені виграти в цих змаганнях і моя сила волі. Останні змагання були Wizard Open Ring, які проходили в Києві. Я зайняв перше місце, дрався в категорії 67 кг, не виграв. Тож побажаємо юним спортсменам не зупинятися на досягнутому, займатися далі та заробляти перемоги ще швидше та впевненіше. Марія Бердаєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Погоду на п'ятницю, 27 грудня, синоптики прогнозують малохмарно, дощитиме. Вночі стовпчики термометрів покажуть плюс 1, плюс 2, вдень плюс 5, плюс 6. Це всі новини на цю добу. Я дякую, що були з нами і прощаюсь до зустрічі рівно за добу. Хай щастить!